1 червня на в'їздах на територію Шацького національного природного парку запрацюють 2 екологічних пости. Один поблизу урочища Венське, інший зі сторони кордону з Республікою Білорусь, поблизу бази відпочинку «Медик». Пости обладнають автоматами для оплати. Відпочивальники повинні завжди мати при собі квитанції, аби уникнути штрафу. Вартість за перебування на території заповідної зони з минулого року не змінилася, повідомила директор Шацького національного природного парку Марія Христецька. Згідно чинного законодавства, в'їзд в національні парки передбачений статтею 47 Закону України про природно-заповідний фонд, постановою Кабінету міністрів України про затвердження переліку платних послуг, які можуть надаватися бюджетним установам природно-заповідного фонду, а також згідно положення про Шацький національний природний парк. Стосовно суми, яка буде збиратися, вона буде такою ж самою, як і в попередні роки. 5 гривень з особи і відповідно до виду транспорту буде окрема сума нараховуватися. У минулому році було зібрано 460 тисяч. На те будуть відповідні квитанції, і аби зняти контакт працівників з грошима, будемо встановлювати такі автомати, де можна буде внести кошти, взяти квитанції. Ці кошти використовують на розвиток природно-заповідного фонду, на розвиток національного парку. В цьому році буде багато видно, де вже ми освоїли кошти,